Мої вітання глядачам. Час погоди на 9 каналі. Мене звати Юлія Бублик і просто зараз поговоримо про синоптичні прогнози на вихідні – 9 і 10 листопада. У Дніпрі найближчі дві доби дещо хмарні і туманні до обіду, але сонячні після. В суботу можливий легкий дощик до світанку. Температура протягом цього дня коливатиметься від 12 до 17 градусів вище нуля. Тим часом неділя на кілька позначок прохолодніша. Термометри зафіксують від 9 до 15 із плюсом. Вітер протягом обох вихідних дмухатиме з південного сходу і сягатиме 8 метрів на секунду. Атмосферний тиск залишиться комфортним, а вологість повітря високою. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. На Дніпропетровщині вихідні будуть теплими та сонячними, але до обіду в усіх містах можливий туман. Затемно в Марганці та Нікополі очікується щонайменше менше 10 градусів тепла. Засвітла повітря прогріватиметься до 17 із плюсом. В Кривому Розі та Жовтих Водах нічна температура становитиме плюс 8-9 за Цельсієм. У день стопчики термометрів зростуть до 18 градусів вище нуля. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді температури коливатимуться від 8-9 до 17 тепла. Південно-східний вітер в усіх куточках області розженеться до 8-9 метрів на секунду. Атмосферний тиск триматиметься у межах норми, а вологість повітря буде підвищеною. На цьому прогноз погоди добігає кінця. Бажаю вам вдалих і незабутніх вихідних, гарного настрою та чудового відпочинку. З вами була Юлія Бублик. До нових зустрічей на 9 каналі.